Тут уже батер, да, стоит чешуй. Ось так выглядит. Да. Работа. А то, блядь, Хаймерс. Блядь, Читан. Ось тигр. Я ждем, что такое. Беттеры. Бехи. Все, что хочешь. Работа разведки нормальная. И все сгорело. Бо у пидорів все буде горіти. Тут уже батер, да, стоїть чи що? Ось так виглядає, да. Робота. А то, блядь, Хаймерс. Блядь, Читан. Ось тігри. Я ждем, що такое. Беттери. Бехи. Все, що хочеш. Робота розвідки нормальна. І все згоріло. Бо у пидорів все буде горіти.